Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі та радий вітати в черговому випуску блогу з майстерні. Сьогодні у нас трошки незвичайний випуск блогу, я не буду нічого пиляти, не буду нічого розбирати. І тому я прошу одразу прибрати від екранів людей, які не цікавляться практичною стрільбою. А тим, хто залишився, хочу повідомити таку приємну для мене новину. Мені приїхала з Фінляндії отака от посилочка на днях від хлопчини на ім'я Кім Ліппанен. Для тих, хто не в темі, це нічого ще не скаже, а для тих, хто в темі, вже здогадалися, що я отримав щось новеньке з лінійки продукції компанії King Competitions, яку якраз Кім Ліппанен з друзями заснував. Кім Ліппанен – це чемпіон світу 2012 року з практичної стрільби з помпою рушниці, ну і, в принципі, топовий стрілець і досить таки вже відомий в Європі. А компанія King Competitions славиться тим, що виробляє дуже інноваційні продукти для практичної стрільби. Зараз я разом з вами відкрию цю посилочку, подивлюся, що всередині. Я знаю, а ви дізнаєтеся. Так, ну що, вже не терпиться. Тому. Погнали. Так. Коробка пуста. Що у нас всередині? А всередині система кріплень. Так, добре. Що ще всередині? Всередині дві наклейки. Інструкція по збиранню всієї цієї феєрії. І трохи запасних частин на магніті чи з магнітом. Цікаво, магніт транспортний чи робочий. От такий вміст посилочки тепер. Так, друзі, я отримав останнє покоління холдера спортивного на 8 набоїв 12 калібру від цієї компанії King Competition. Чим відрізняється нове покоління цих холдерів? Це можливість в полі за рахунок пружини. От, бачите, тут пружина розташована і нижня площадка рухається. Так от, можливість використовувати набої різної довжини, ну плюс-мінус, без постійного перекручування там, і виставляння зміни довжини тримачів. Що цікаво, взагалі в компанії King Competition вона першою почала використовувати магніти в верхньому холдері. Це послабило зусилля витягання набоїв. От, але в тому ж поколінні, де використовувалися магніти, оцю нижню площадку потрібно було постійно регулювати за рахунок регулювального винта, якщо використовувати набої різної довжини. Ну, от, наприклад, в мене три набої зараз в руках. Три набої. От я вам зараз покажу. От вони всі три. Птахівські набої. Бачите, вони різної висоти, різної довжини. Це картеч, це дріб. Це куля практика. Ну і якраз це всі три основних типи набою, якими я стріляю. Як бачите, між картеччю і кулею різниця досить суттєва. Тепер новий холдер дозволяє використовувати протягом змагань всі набої без перекручення. От, наприклад, я вам зараз покажу. Я вставляю картечний набій. Так. Опускаю холдер. Я вставляю дробовий набій. Опускаю трошки нижній холдер. Для того, щоб поставити його. От. І я вставляю останнім кулю практика. Все. Як бачите, всі три пари тримаються, не випадають. І стоять. Причому, бачите, кожна пара стоїть одна незалежно від другої. На своїй підпружинній платформі. І рухається.
Це, зразу скажу, це не повноцінний тест нового обладнання, але деякі дослідження зараз я хочу ще провести. Я хочу зважити цю штучку, а також перевірити на динамометрі силу витягання четвірки набоїв. Зараз подивимося. Перш за все, зважуємо цю штучку. Так, вона важить 282 грами. Якщо вам потрібно тягнути на собі таких 4 штуки, 282, по силці з'явлена вага 5 кіло, ну хай буде. Отже, 282 без набоїв. Якщо ви будете тягнути таких 4 штуки, то у вас буде кілограм. А якщо додати сюди ще 4, 5, 6, 7, 8 набоїв, то все разом це без стеклоку вже важить, ну, візьмемо круглим 600 грам, а в зборі буде важити 2 кіло 400. Ну, так я вам скажу. Нічого. Важкенько. Наш вітчизняний трішки легше важить. 197 грам. Ну, це не смертельна різниця, звичайно, там 90 грам. І не відчутно, все рівно на пузі несете, а не в руках. Але є. Наступним ділом перевіримо силу, з якою вони знімаються. Для того, щоб перевірити силу зняття, я дві пари набоїв скрутив отак от між собою. Ну, бачите, вони стоять трошки на різній висоті, тому спочатку скрутив пару між собою, потім дві пари між собою. І причепив проволочну петлю. Петля зміщена від центру вверх для об'єктивності, оскільки в цих холдерів така специфіка, що вони знімаються, пари знімаються через виймання спочатку верхніх набоїв, отак. А не так, як в звичних нам українських чи там передніх випусках, де ви знімаєте просто, зриваючи їх донизу, до напрямку входу в магазин. Нижньою парою патронів. Так, ну що, встановили динамометр. Фіксую рукою вниз і тягну. Так. Пікове зусилля склало 2,5 кілограми сил всього. Так, да, трошки більше 2,5 кілограм сил. Зараз скину і ще раз проведу тест для більшої об'єктивності. Прижимаю. Знімаю. Ну, на цей раз 3 кілограм сили. Тобто 2,5-3 кілограм сили. Ну що ж, маємо розуміння, маємо уяву. Цікавості заради візьму вітчизняний холдер. І порівняю з ним. Так, ну це нульовий. І в мене вийшло 10 кілограм сил. Ну, зважте, на нульовому. Так. Ще раз перевіряємо. Пікове зусилля. Виривання. Ну, тут виривається, я вже казав, зазвичай виривається нижня пара, тому об'єктивності заради потрібно пересунути на низ. Так. Зачепили. Потягнули. Аж відірвали. Ну, 9 кілограм сил в мене вийшло. Тобто різниця суттєва. Коли я казав про регулювання, можливість, я мав на увазі от що. От дивіться, цей холдер, бачите, стоїть трішки вільно. Чому стоїть трішки вільно? Тому що я оцей гвинт піджав. О, тепер вони буду
стояти, ще трошки відпущу. На одному рівні. Це одне регулювання. Одна вісь. Так. О. Друга. От вона. Регулюється цей обмежувач. Бачите? Тобто ви можете підняти і підтягнути цей весь кронштейн і поставити хоч два набої. Але у нас така задача не стоїть, тому поверну назад. Так, один гвинт для однієї пари, другий для другої пари і ще є регулювальний гвинт для центральної пари. Так, ну що, раз. Перевіряємо. Раз. Два. Вставляти, бачу, через низ краще. Три. Чотири. Ну, отак виглядає воно. Набої не злітають, знімаються неважко. До речі, якщо пам'ятаєте, один хлопчина умудрився зняти три пари. Не знаю, як він регулював там свої холдери, але три пари він зняв. Напевно, у нього пальці як в піаніста, бо я не дістаю. Та ні. Можна. Раз, два, три. Ну, треба потягнути трішки пальці. Ну ось, резюмуючи, хочу сказати, що модель досить цікава. Звичайно, я перевірю її в холостіні, я поставлю її на звичну застівку Теклок. Попрацюю з нею, похолощу, і потім можна зробити буде більш якісь вже ретельні висновки. Крім того, я очікую ще одну модель подібного холдера від іншого європейського виробника. Я також її вам продемонструю, коли вона прийде, і вже потім зможу влаштувати якийсь порівняльний тест про плюси-мінуси тих чи інших варіантів виробників. Дякую за те, що з нами, дякую за те, що на нашому каналі. Залишайтесь з нами, підписуйте там своїх друзів, знайомих на наш канал, якщо їм цікаво. А не цікаво, то підписуйте дружин дітей, щоб бачили, чи ви цікавитеся. І до наступних зустрічей на нашому відеоблозі. Всім до побачення.